Із запізненням на 18 хвилин розпочалось судове засідання справи колишнього керівника управління СБУ Хмельницької області Віктора Крайтора та альфівця Віталія Тарадая. Серед присутніх сторона обвинувачення та захисту відсутні двоє травмованих під час подій 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. Прокурорка у справі Юлія Малашич подає клопотання. Ми пропонуємо саме дослідити то за під час судового розгляду. І друге питання, відносно якого стосується даного клопотання, це стосовно зменшення кількості свідків, які були заявлені раніше нашими колегами. Як мені відомо, кількість сягала близько 200 осіб. Свідки, які зможуть повідомити суду будь-які відомості, що стосуються предмету доказання, і кількість становить не більше 20 осіб, перелік клопотання даних свідків нам також наведено. Адвокатка Віктора Крайтора Лілія Дудко із зменшенням кількості свідків не погоджується. Свідки заявлені стороною захисту, а це понад 200 осіб, ми настоюємо на їх допиті і просимо суд про їх допит. Клопотання захисту було задоволено. Лілія Дудко додає, ознайомилась із переліком 75 документів із понад 50 томів кримінальної справи, які надали прокурори. Просить суд перенести розгляд справи. Ми маємо більш детально ознайомитися з цим переліком, підготуватися до дослідження цих доказів, і тому ми мушимо заявити клопотання в порядку вимог статті 317 КПК України, надати нам можливість для підготовки до дослідження письмових доказів. Суддя Олег Антонюк клопотання адвоката захисту відхилив. Те, що сторона обвинувачення виклала вже докази, відповідно їх перелік, буде сприяти ефективності нашої роботи. Ми і так дуже багато часу витратили. Наразі ухвалення зазначеного рішення судом не позбавляє сторону захисту подати свої зауваження з приводу тих чи інших письмових доказів в наступному судовому засіданні, вже володіючи відповідним списком. Просто ми вже дуже багато витратили часу, нам вже треба працювати. Відтак, під час сьогоднішнього судового засідання розпочали дослідження письмових доказів. Продовжать розгляд справи 24 березня о 10-й годині. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.